Депутати міськради вирішили, яка кількість людей буде у виконавчому комітеті. На Буковині порушники кордону побили військовослужбовця. Буковинські волонтери продовжують допомагати захисникам, котрі воюють на сході країни. Ви дивитесь новини міста за вівторок, 26 січня. Ми розповімо вам про все важливе, що відбулося сьогодні. З вами Марина Скінте. Вітаю. Депутати міськради вирішили, яка кількість людей буде в виконавчому комітеті. Після виснажливих перемовин з мером і закликів до конструктивної роботи вони проголосували за відповідне рішення. Як все було, дивіться далі в сюжеті. Нині депутати зібралися у міській раді для одного – повторно розглянути рішення про кількісний склад виконавчого комітету. Повернутися до цього питання народних обранців змусило неправильне речення у проєкті рішення, яке вніс юридичний відділ міської ради, переконують депутати. Рішення змішали мотиваційну частину рішення з результативною частиною рішення. Ми з вами всі, хочу нагадати, розглядали пропозицію щодо кількісного складу виконавчого комітету. Жодне не сталося питання щодо його формування персонально. Тож депутати запропонували забрати мотиваційну складову з проекту рішення і залишити лише слова про кількість 18 членів. Олексій Каспрук був проти, мотивуючи тим, що він наклав вето. А якщо його подолають, мер подасть у суд, і місто не матиме нового виконавчого комітету невідомо скільки. І зараз, закликаючи депутатів подолати це вето, нібито це нічого не означає, ми щось звідти видаємо, нічого ми звідти не можемо видалити. Якщо зараз є дві третини, я звертаюся до суду, питання виконавчого комітету у нас відкладається на невизначений термін. Що таке вето, юридичний відділ міськради пояснити не зміг. Насправді, аби накладати вето, потрібно скликати позачергову сесію, а не продовжувати стару. Мер цього не зробив, але таку ситуацію депутати змогли використати для конструктивного вирішення питання. Є зауваження міського голови, є наше рішення. Ми теж не очікували, що в рішенні буде дописана ота от мотиваційна частина. Є бажання мера, є наше бажання, є закон, який передбачає, що зауваження поставиться на голосування, і можна його прийняти. І повторно розглянути рішення з врахуванням зауважень. Що ми хочемо зробити? На те, аби пояснити мерові процедуру, яку пропонували депутати, у них пішло чимало часу. І все ж ситуацію вдалося повернути у конструктивне русло. Народні обранці повернулися до порядку денного, залишили позаду вето мера і проголосували за нове рішення про чітко визначений кількісний склад – 18 чоловік. А вже 28 січня депутати обиратимуть персональний склад виконавчого комітету. Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. На Буковині порушники кордону побили військовослужбовця. Інцидент стався на Путильщині. Прикордонним нарядом прикордонний патруль з числа дільничого інспектора було помічено, як двоє осіб намагаються перелізти загороджувальний паркан та направлялися в бік державного кордону. Дільничний інспектор вирішив здійснити затримання даних осіб. Під час цього правопорушники здійснили напад на прикордонника, завдавши йому тілесних ушкоджень. В подальшому групою реагування було затримано мікроавтобус, в якому знаходилися ряд осіб, ймовірно, причетних до протиправної діяльності. Даним особам інкримінована стаття 345, а саме погрози або нанесення тілесних ушкоджень правоохоронцю під час виконання його службових обов'язків. За напад на правоохоронців порушникам загрожує обмеження або позбавлення волі. Слідство з резонансного вбивства валютника в селі Годилові триває. Правоохоронцям уже вдалося ідентифікувати одного з нападників. Про гучні справи та криміногенну ситуацію на Буковині розповіли працівники Чернівецької поліції. З початку року поліціянти Буковини зареєстрували понад 3600 заяв та звернень. З них 600, за словами експертів, уже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також слідство триває з 200 кримінальних правопорушень, які відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких злочинів. Щодо вбивства підприємства у селі Годилові, то поліція встановила особу одного з нападників, який помер на місці пригоди. Він є уроженцем Житомирської області, мешканцем Києва. Інші співучасники на сьогоднішній день встановлюються. Нагадаємо, у грудні минулого року декілька невідомих скоїли розбійний напад на валютника. У результаті перестрілки загинуло двоє людей, один із нападників та домовласник. На брифінгу правоохоронці повідомили і про справу з підробки виборчих документів. За заявою громадянина Серафінчана
Валерія Лазаревича, а також представників виборчого комітету. Кримінальне провадження знаходиться зараз на розслідуванні. Дійсно є таке провадження. Також правоохоронці розповіли і про роботу підрозділу, який займається викриттям випадків нелегальної міграції, правопорушень у сфері суспільної моралі та протидії торгівлі людьми. Що ж до останнього, то завдяки чинному кримінально-процесуальному кодексу, завдяки чинному законодавству ці правопорушення документуються як на території України, так і на території інших держав. У грудні минулого року вступили в силу зміни до кримінально-процесуального кодексу України, згідно з якими незаконне переправлення осіб через державний кордон розслідуватиме ще й поліція. Після цих змін в поліції встановили, що оперативне супроводження кримінальних проваджень по цій лінії буде здійснювати саме наш відділ. Тому це, знову ж таки, один з напрямків нашої діяльності. За словами експертів, на плечі цього підрозділу додатково лягає ще й боротьба з незаконною легалізацією іноземців на території України. Нашим відділом супроводжується кримінальне провадження одне, в якому розслідується більше 20 фактів надання громадянам Республіки Молдова громадянство України. Це перший брифінг буковинських поліцейських у 2016 році. Вони пообіцяли, що зустрічі з журналістами стануть систематичними. Наталія Гатеш, Олександр Докіян, Максим Демко, Чернівецький промінь. Буковинські співробітники СБУ спіймали на хабарі посадовця Державної виконавчої служби Чернівецького міського управління юстиції. Службовець вимагав від чернівчанина 2000 гривень за закриття виконавчого провадження. Цей місцевий мешканець порушив правила дорожнього руху, за що його було притягнуто до адміністративної відповідальності. Згідно з протоколом, він повинен був сплатити штраф. Нечесного на руку службовця правоохоронці затримали на гарячому. Співробітники Служби безпеки України спільно із Національною поліцією 25 січня затримали зловмисника у службовому приміщенні під час отримання чергової частини цього хабара обумовленої суми. Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Далі дивіться. Кількість пожеж у Чернівецькій області б'є всі рекорди. На Буковині можуть вести жорсткі заходи через епідемії грипу. Та спершу огляд новин від журналістів Чернівецького променя. Понад 10 тисяч буковинців захворіли на ГРВІ та грип за минулий тиждень. Це 1/6 від усіх, хто занедужав з вересня минулого року. Так, цими вихідними на Буковині до лікарів звернулося 3260 осіб. У стаціонари госпіталізували 75 хворих, 18 з яких із пневмонією. За словами санепідеміологів, каліфорнійський грип став причиною смерті принаймні 5 буковинців. В 5 випадках ми підтвердили вірус H1N1, в тому числі у 2 пацієнтів, про які повідомлялося в кінці минулого тижня. Двох мешканців Сокирянського району. У стаціонарних відділеннях лікарень області нині перебуває 720 буковинців. 10 із них у реанімації у важкому стані з пневмонією. Грип виліковний, грипу можна запобігти. Наша задача з вами – своєчасно звертатись за медичною допомогою, виконувати лікарські призначення. Аби бути здоровим, медики радять уникати контактів з хворими, носити маску у громадських місцях, дотримуватися правил особистої гігієни, провітрювати приміщення і робити вологе прибирання. З 25 січня в області стартував третій тур додаткової вакцинації від поліоміеліту. Попередньо заплановано, що триватиме він 2 тижні. Продовж цього часу на Буковині планують охопити вакцинацією проти поліоміеліту близько 100 тисяч дітей у вікових категоріях від 2 місяців до 10 років. Третій тур вакцинальної кампанії відмінний тим, що імунізацію проводитимуть тільки оральним імунобіологічним препаратом. Інактивованою вакциною надалі щеплюватимуть вже тільки тих дітей, які наблизились до віку 2 місяців. І відповідно до календаря щеплень мають отримати першу вакцинацію від поліоміеліту. Для проведення третього туру додаткової вакцинації в області надійшло 190 тисяч доз оральної поліоміелітної вакцини. Цього цілком достатньо не тільки для ефективного проведення третього туру додаткової вакцинальної кампанії, а й для здійснення планових щеплень дітям, яким виповнилось 14 років. Після наради глав МВС країн Євросоюзу Єврокомісії рекомендували підготувати законодавчу базу для обмеження дії Шенгенської угоди на 2 роки. Згідно зі статтею 26 Шенгенської конвенції, держави можуть посилювати прикордонний контроль і обмежувати дію Шенгенської угоди протягом 2 років за виняткових обставин. Раніше одразу кілька країн ЄС – Австрія, Німеччина, Данія, Швеція і Франція, а також Норвегія, яка не є членом ЄС, але входить до Шенгенської зони, оголосили
про посилення прикордонного контролю. За чинним законодавством обмеження Шенгену повинні бути зняті через півроку після їхнього введення. Однак тепер вони можуть отримати дозвіл ЄС продовжити дію прикордонного контролю до 2018 року. Зараз до Шенгенської зони входять 26 держав, з яких 22 країни є членами ЄС. Зона функціонує з 1995 року і передбачає скасування прикордонного контролю на кордонах країн, що підписали угоду. 6 пожеж за добу. Така кількість загорянь у Чернівецькій області б'є всі рекорди. У селі Карабчеві Вижницького району від короткого замикання електропобутового приладу згоріла літня кухня. Пожежу побачили сусіди, які вранці прийшли провідати домовласницю. Але на той час приміщення вже було заповнене вогнем. Люди одразу ж викликали рятувальників, які локалізували загоряння. Однак врятувати життя жінки, що перебувала у будівлі, не вдалося. Тіло загиблої направлено на судову медичну експертизу у Вижницю для встановлення причини смерті. Вогонь знищив ліжко, побутову техніку, речі домашнього вжитку. Ще одна пожежа сталася у селі Топорівцях Новоселицького району. Там горів житловий будинок. Жінка 1938 року народження, вона вранці намагалася розтопити піч, для цього запалила свічку. Однак через необережність від свічки загорілися одяг, в який була одягнута жінка. Дим помітив перехожий, він за допомогою підручних засобів ліквідував вогонь, але не обійшлось без трагедії. Всередині будинку знайшли тіло жінки без ознак життя. За минулу добу вогнеборці врятували від знищення 4 будівлі та автомобіль. Наталія Гатеш, Чернівецький промінь. У будинку з левами прозвітували про стан захищеності буковинців від небезпек. Розповіли про готовність до можливих паводків та обривання електромереж. Крім того, застерегли, на Буковині можуть вжити жорсткі заходи через епідемію грипу. Чого ж не варто боятися буковинцям, а чого треба остерігатися, дізнавалася Ірина Шевчук. Нині для буковинців підвищену небезпеку складає можлива епідемія грипу, запевняє відповідальний за захист населення в краї. На даний момент у нас є перевищення епідеміологічного порогу на території Чернівецької області, який спостерігається вже протягом 4 днів. А тому цієї п'ятниці пройде засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. На ній приймуть рішення, вживати чи не вживати додаткові запобіжні заходи. Більш жорсткіші заходи будуть полягати в тому, проходять спортивні змагання, культурні міроприємства. Вони всі проводяться в закритих приміщеннях. На цей період часу їх необхідно припинити, тому що йде розповсюдження збудника захворювання безпосередньо в прямому контакті з інфікованою особою. Окрім можливої епідемії, в управлінні захисту населення також прогнозують екстрені ситуації через погодні умови. До прикладу, обривання електромереж через налипання снігу, а також ожеледицю. Для забезпечення оперативного реагування на надзвичайні ситуації створено обласну мобільну групу. Ці всі сили можуть бути залучені для реагування на надзвичайні ситуації на території Чернівецької області. Їхнє завдання в межах години виїхати на ліквідацію всіма силами, залежно від виду надзвичайної ситуації. Після танення снігів рятувальники також очікують незначні повені на території Чернівецької області. До цього готові, запевняє відповідальний за захист населення на Буковині. Зараз розробляється додатковий план заходів. Бачимо, що ситуація і на Дністровському водосховищі, і на річці Прут є на даний момент нескладною. Наразі ситуація пов'язана з погодними умовами на території Буковини повністю під контролем, переконує Олексій Гайдай. А от епідеміологічна ситуація в області триматиме буковинців у напрузі ще деякий час. Ірина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь. А тим часом буковинські волонтери, не покладаючи рук, допомагають захисникам, котрі воюють на сході України. Що вдалося благодійникам зробити за останній час та які завдання досі стоять перед ними, розповість Ірина Шевчук. Нині буковинські волонтери мають чітке замовлення від бійців. Уже у цей четвер воїни поїдуть на передову. А тому благодійники поспішають зібрати для них допомогу, розповідають. Ми проводимо інтенсивну роботу по виготовленню 10 буржуїв. Це в першу чергу, я думаю, пан Дмитро, вже є чітке замовлення, нам Сокирянщина допомагає. Також акція зі збирання пластикових кришечок, яка є безстроковою, вже допомогла захиснику з Хмельницька, розповідають волонтери. Перший біонічний протез вже поставлений хмельничанину, людині, яка повернулася з АТО, коштує 8 тисяч євро. Це за рахунок цих кришечок, які вся Україна збирає і активно, досить активно долучилися буковинці. Дякую їм за те.
не залишаються осторонь є освітяни. Так, кафедра фармації Буковинського національного університету розробила мазь, котра коштує в рази дешевше за аналогічні препарати в аптеках. Що він робить? Це ранозагоююча, це зволожуюча, це протизапальна дія препарату. За словами волонтерів, такий крем вкрай потрібен нашим воїнам. Є проблема з ногами, з обмороженням вух, обличчя. Цей препарат не замінить в таких випадках. Поки буде зима, ми будемо постійно це відправляти. Зима принесла бійцям простудні застуди, а тому є потреба в антибіотиках. Я звертаюся до буковинців, хто може. Антибіотики широкого спектру дії, препарати протизапальні, препарати омепразол, каплі вушні, очні. Будь ласка, по одному, по два препарати ми можемо зробити і допомогти. З проблемами воїни АТО зіштовхнуться не лише на передовій, але й вдома. Нагальним питанням є організація робочих місць на Буковині. Над цим також активно працюють волонтери. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь. Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Депутати міськради вирішили, яка кількість людей буде у виконавчому комітеті. На Буковині порушники кордону побили військовослужбовця. Буковинські волонтери продовжують допомагати захисникам, котрі воюють на сході країни. Я ж з вами не прощаюся. За декілька хвилин побачимося знову у цій студії у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.